Добрий вечір. В ефірі «Проект один за всіх». Мене звати Дмитро Карпачов. У нас тільки правдиві історії, які нікого не залишать байдужим. Нема бабкиної помічниці. Вона мені допомагала все. До того, що її вже нема, привикнуть практично, я не знаю, ніколи, напевно, я не привикну до цього. Це згорьований батько Сергій Ніколаєв із села Веселівка Кіровоградської області. Його трирічна донька Гануся місяць тому згоріла живцем у власному ліжечку. І розділити це горе чоловіку просто нема з ким. Його дружина має психічні розлади. І Сергій сам тягнув на собі все господарство та турботу за жінкою. А ось єдину донечку врятувати від загибелі не зміг. Відкриваю двері, і тут просто тупа, сплошна, від потолка до пола стіна диму. Я її в манеж витягнув, вона як лягала спати на правому боку, так вона тут і лежала. Вся права сторона дитини отут було спечене, синє. До кінця не розумію. Офіційна версія пожежі – це нещасний випадок. Саме тому смерть Ганусі ніхто не розслідував. А сам Сергій впевнений, доньку підпалив його сусід, аби помститися за давню образу. Це не міг бути іменно нещасний випадок. Моє мнення, це тільки може бути Вадик Борса, який мститься за свого брата. Та чомусь поліція цю версію не розглядає. Сергію дали відписку та відправили додому. А все село тепер винить його у загибелі донечки. Мій син такого не робив, о, і він на таке не способний. Ми їх нікого не трогаємо, з ними не общаються, хай нас не трогають. Сьогодні в студії «Один за всіх» Сергій на всю країну оприлюднить докази вбивства. Чи справді сусід так по-звірячому помстився за образу? І невже ця людина причетна ще до однієї дитячої смерті у селі? Розібратися в цій історії нам допоможуть гості та експерти в студії. Телеведуча Надія Матвєєва. Експерт з захисту прав дітей Олексій Лазаренко. Кримінолог Анна Маляр. Тележурналіст Костянтин Грубич. Та наші постійні експерти – психолог Анна Кушнарук та юрист Михайло Присяжний. Після загибелі Ганусі село розділилось на два табори. Одні винуватять у смерті рідних батьків, а інші вірять, що сусіди могли її вбити заради помсти. Близька подруга родини нас взагалі приголомшила. Вона вже давно знала, що цю дитину вб'ють. Наталія Агафонова. Добрий день, хлопці. Добрий день. Прошу, прийміть мої співчуття. Це жахлива трагедія. Знаєте, передчуття було з самого початку, тому що в сім'ї панував безлад. В сім'ї не було відповідальності перед один одним. Не було порозуміння і... Ну, того становища до дітей не було. За яких обставин ви дізналися про смерть Ганни? Ну, так як я мешкала в цьому селі, в мене є подруга. Вона до мене подзвонила, і я узнала, що гралася чи навчилася спічками гратися, підпалила і вчаділа. А бути в хаті і дитина вчаділа? Вибачте мене. А, так. І при цьому всьому ще дорослих... Живих троє батьки людей. Були в хаті під цей час? А де батьки можуть бути, коли дитина спить? Сьогодні у нас в студії сільголова Галина Волошина. Скажіть, я там в них не був в хаті, але хата не дуже велика, так, наскільки я розумію? Дитина спала на кухні, в манежику, а вони спали в другій кімнаті, в спальні. То вони лягли спати. Що було потім? Вони дивилися телевізор в кухні. Дитина вже спала. Вони додивилися кіно, десь ліг він у час ночі. Так. А Анічка так і залишилася в кухні, спати в манеж. То кухня від спальні недалеко чи далеко? Через двоє дверей. Звідки дим з'явився? Ну, я ж не можу вам сказати, звідки дим з'явився. Що говорять? Ну, перша версія, що начебто дитина вночі могла встати
і спічки взяти на столі, і гралася спічками. Ну, на полу не було ні одної спічини горілої. Та це чадний газ від сірника в неї там? Ну, може, і на землю, а там на землі був палац. Ну, була б пожежа, ви ж доросла людина, ви ж розумієте, що була б пожежа. Не була пожежа. Тліло одіяло ватні, і подушка тліла. Пожежі не було. Ну, якби а була... якби дитина грала з сірниками, то була би пожежа. Можливо, де жарина впала. Ну, бачите, до груби дуже далеко. Тобто сказати, що звідти могло потрапити якесь полум'я, дуже складно. Якщо батько курив і кинув недопалок. Він палить? Палить. Палить в хаті. Він сигаркою пішов, укладав дитину, сам хотів піти подивитися телебачення. В нього цигарка впала і пропалила. Ну, не можу вам сказати. Можливо, він курив. Я його питала, він каже, я не курив. Ви розумієте, що абсолютно все, про що йде мова, можна вважати взагалі недбалістю. Я не про вас в жодному разі кажу, я про батьків кажу, яким довірили це все виховання дітей. Так стається, що дитина може вчадіти, тому що вона спить окремо від своїх батьків там, де є доступ до вогню. О 8:20 він зателефонував. Алла Васильівна горе, що таке? Чи Аня вчаділа? Я подзвонила до фельдшера, кажу, Леонідівна, підіть, подивіться, що там констатувала вона смерть зразу ж. Я прийшла, плита була чуть-чуть тепла, від плити там ніякого згорання не произошло. Люлька на дворі, дитина вже на дворі, двері відкриті, дим, вже ж цей, ну, такий згарище. Дитина вже холодна була і мертва, там не було вже що спасати. Скажіть, а що це взагалі за родина? Що ви про неї можете розказати? Що я можу сказати про неї? З самого початку, як вони стали з Тетяною проживати, я звернула увагу, що це не жінка, а дівчина. На вигляд 23-24 роки. Вона не вміє рахувати гроші, вона не вміє читати, вона не вміє писати. У 23 роки? Так. І спілкування мови дуже важке. Ну, зрозуміти її, це треба деякий час з нею поспілкуватися, щоб її зрозуміти, як вона розмовляє взагалі. В неї є затримка психічного розвитку? Так. В неї є діагноз, я не знаю, який діагноз, але вона має карточку, яка підтверджує її цей діагноз до кінця її життя. Тобто, як батька можна охарактеризувати? Знаєте, я, напевно, навіть і не знайду слов таких, як я можу його охарактеризувати. Це людина безвідповідальна. Ви начебто, ну, подруга родини. Так. Але ви так про нього говорите, що, ну, ви досить критично його описали. Я була такий друг, я воювала, я завжди з ним воювала. Ну, от як, ну, батьки вчать дітей, я його не вчила. Я просто говорила, давала корисні поради і говорила, як воно має бути. Він непевний господар, він, ну, взагалі, воно ледаче. Воно піде по людях, буде робити. А толку своє, так, своїй будівлі, працює? Своїй. Він не працює чи ким він працює? Ні, він не працює. Вона отримує пенсію, вони отримують дитячі. Він кожного року отримує пай. Ні, ну, зробити. Пай тось... взагалі-то це для села досить непогано. І як ви вважаєте, якби він був добрий господар, а вона господиня, за ті кошти, які вони отримують, дитячі, пенсія, пай, вони могли б жити інакше, ніж живуть? Так. Так? А чому ж цього не відбувається? Ви розумієте, на рахунок Тетяни, що я хочу сказати, дівчина, під чиїм вона впливом, отак вона і пливе. Якщо вона рядом, наприклад, ну, біля мене, вона буде готувати, вона буде прати, вона буде дитину доглядати. В цій родині, окрім Ганусі, ще є діти? Взагалі троє дітей. Крім тих, що померли. Це не єдина дитина, яка померла? Ні, це не єдина дитина, померла друга дитина, але... А хто ще помер? Середній хлопчик, в віці 5 місяців. Даня звали. А від чого? По установленому діагнозу дитина задавилася. В нього шия була залежена на ліву сторону. Недовіз був сильний, і рахіт розвинутий, і увеличена вилокова железа. Треба було дитину показувати врачам, поїхати. Вони не хотіли показувати, через що ця дитина і увеличувалася ця залоза, і буквально її задавила ця залоза. Винні батьки, тільки батьки. Залишився... Ілля. Я про нього, я знаю, що він народився, я знаю, що його звати Ілля, але я його ні разу не бачила.
Коли народилася третя дитина, вони сюди приходили в лікарню, ми важили цю дитину, був недовіз. В лікарню вони не лягали ні разу, стільки її предлагали. Іменно можна було б зробити дитині і інвалідність, тому що воно геть на ноги погано стоїть на ногах. І вже рік і три місяці воно більше сидить, і весь час, коли не приїдеш, сидить. Того, що погано кормили, гіпотрофія і рахіт розвинутий. Крім вас, більше ніхто не звертав уваги на цю родину. Вона була на обліку в якихось соціальних службах, голова села до них приходив. Допомагали їм чи ні? Допомагали всі. Все село допомагало? Все село допомагало. Хто чи може, допомагав. Тобто діти були зареєстровані, так, соціальні служби так знали про цих дітей? Так, звісно. І от діти жили от в тому безладі, і ніхто більш не звертав уваги на них? Ну, ви розумієте, як не звертали уваги. Вже навіть дійшло до того, що цей безлад більше, напевно, ну, нам надоїв, ніж їм. Вони завжди так жили? От. Так. Бо це жах. Я коли дивлюся на це відео, ну, ви знаєте, я шокований. Собаки, коти і поросята китайські в хаті, де дитина з ними поросята бавиться. Поросята китайські? Так. Так, своїми очима бачила. Дивіться на ці умови. То це ще прибрано. Це ще прибрано? Так. Тут абсолютна байдужість і пофігізм місцевої влади, тому що все очевидно. Їм байдуже, що відбувається. Навіть тут не треба бути телевізійником, щоб це щодня видно цю хату. Абсолютно вона не вписується в той образ українського села, де кожна хата як писанка. І зараз є навіть бідні люди, ну, не багаті, але вони перед Великоднем і білять, і фарбують. Що це за хата? Хіба тут можуть жити малі діти? Наташа, ти дуже багато говорила. Є, звичайно, і правда, трохи неправди. Але я не знаю, з якою метою ти це все робиш. Да, сім'я проблемна, але ми працюємо з цією сім'єю. У нас постійні засідання опікунської ради. Ми запрошуємо районного депутата, ми запрошуємо людей, працівники сільської ради. Проводимо роботу, навчаємо. Чекайте, а як ви працюєте? Зараз. Але звиняйте, приїжджають служби раз у місяць, обов'язково і більше приїжджає служба. Але приїхали, акт обстеження склали. Ми зробили засідання, написали протокол. Ми проведемо сьогодні цю передачу. Але хата як була, так і буде. Чому? Чому? Так. Чому? Чому? Тому що Сергій один, ні батька. Батько помер, як йому було 28 років. Мати померла 10 років тому. Послухайте ви мене. Ви вводите розмову зовсім інше русло. Ми зараз говоримо не про Сергія. Ми говоримо про дітей. А я дійду до дітей. Ні, давайте ми почнемо з дітей. В мене питання. Чому померли діти? Чи не тому, що органи опіки, до яких і ви теж маєте відношення, дозволили їм проживати в таких жахливих умовах? Буквально вид цієї хатини стався за останні два або й рік. Зими хата глиняна, сніг стояв по вікна й вище. А всередині теж сніг стояв? Давайте подивимося, дивіться. Як ви дозволили дітям зростати в таких умовах? Коли перші діти зростали, таких не було. Це буквально за останні два роки, за рік, оця хата дивіться стала в такому... Рік тому ви це бачили? Я ще встану і піду. А чому ви мені погрожуєте? Ви мене не вислухали до кінця. Давайте. Давайте. А ви обстежили цей будинок, і ви зробили висновок, що він придатний для життя дітей? Так, да, цей будинок придатний, якщо зробити капітальний ремонт. Ми хотіли вилучити, ми про це говорили. Ви ж самі сказали, але що мама сказала, якщо ви вилучите цю дитину, я собою покінчу. Зараз вона зайде. Ви що, жартуєте чи то що? То буде, як не одна смерть. Це не серйозно, це не серйозно. Аня. Ви не піклуєтеся про життя і здоров'я цих дітей. Якщо мама через хворобу не може забезпечити дітям належний нагляд, то дітей вилучають, щоб їх врятувати. Не маму врятувати, а дітей. Як мама, як вона хороша. Вона така ж гарна мати, як і, вибачте, ви гарні сільголова. Ви сидите тут і кажете, я зараз піду. Куди ви підете? Ви обрані громадою, ви відповідальні за цих людей, так само, як вона відповідальна за своїх дітей. І якщо в неї двоє дітей померли, якщо ви не можете впоратися зі своїми обов'язками, подайте у відставку.
Добре. Скажіть мені, найменшому скільки років? Рік і три місяці. Рік і три місяці. Так. Де він зараз? Там? Там. В тих же умовах? В хаті. От там, в цій хаті, де померли двоє дітей. З тими ж батьками, в яких померло двоє дітей. Батьками. Ви старша жінка, я не можу вас засуджувати. Ну, я скажу так, м'яко. Мене дивує ваша позиція. Я хотів би почути, що наше село візьметься за цю хату. Не так, що він один не справиться. Ми зберемося, ми побілимо, ми зробимо, ми виділимо кошти. Це так в ідеалі мало би звучати. А поки що я бачу те, що бачу. А контролювати це буде сільський голова. А хто в голову дорослим людям вкладе, що вони батьки, вибачте? Зараз їм зроблять ремонт, їм там те дадуть, те. Він просто, цей батько і ця мати, просто отримає те, на що вони не заробили, про що вони не думали, про що вони не дбали. І потім що вони зміняться? І тому я хочу тут уточнити. Ви говорите, що вона гарна мати. Яка вона гарна мати? Як ви можете таке казати? Ви вже побачили, як сталося. Зараз ми на вас тиснемо, на всю громаду, що ви маєте те зробити. Батьки мають робити, перш за все. А якщо вони не здатні виховувати дітей, то вони не мають виховувати цих дітей. Тим більше, якщо з трьох вже двох загубили. На ваш погляд, от якби ви вилучили дітей 2 роки тому, вони були живі? Ну, звичайно. От я про це і говорю. Бо ми, ну, ви, люди, які займають вашу посаду, які мають опікуватися інтересами дітей, вони часто невірно розставляють пріоритети. І вони думають не про дітей, а про батьків. Що шкода, треба допомогти, якось там допоможемо. А й минає час. І це не перша історія, де померла дитина через очікування. Я вам скажу страшенну статистику. Ви знаєте, що щороку в Україні через недогляд дорослих помирає декілька тисяч дітей, і там 14-15, це було до 9 тисяч дітей в рік. Це більше, ніж гине людей на дорогах, приміром. Тобто те, що дорослі не доглядають за дітьми, це жахлива ситуація в Україні. Я гадаю, що треба покликати до студії батька і запитати взагалі, як він міг допустити, щоб дві його дитини померло. Сергій Ніколаєв. Добрий день. Добрий день. Прошу, проходьте. Я не хочу сидіти біля нього. Давайте поміняємося місцями. Дякую. Чому ви не хочете біля нього сидіти? Я не поважаю просто цю людину. Не поважаєте через що? Я не рахую його навіть даже за людину. Спасибо. Чому? Він вам все сам поясня своїм оправданням, якщо вони в нього є. А в мене взагалі. Наче чого в мене повинні бути оправдання? Скажи мені. А ви вважаєте, що... Шановний, я прийшов у цю студію. В мене було 3 дітей. Так. Остався один живий Ілюшка. Ось його недавно підпалили. Це не нещасний випадок. Це був іменно підпал. І хто підпалив? У мене є підозра, що це підпалив і іменно Вадик Борсак. Хто це? Це сусід рядом живе. А навіщо йому підпалювати? А він мститься за смерть свого брата, який год назад, покійний Сашко Борса, зґвалтував іменно ж цю дитину. Ви зараз мені говорите про те, що вашу доньку дворічну зґвалтував сусід. Їй ще трошки більше, десь 2,5 роки. Та це не принципово. Ну, чи ви так спокійно про це говорите? Я не спокійно про це говорю, понімаєте? Я можу кричати в цій студії, мені по барабану. У вас діти взагалі є? Так, є. Є, да. А за яких обставин це сталося? Точно подробності я не знаю. Не знаю, батько. Так. Як взагалі дворічна дитина залишилася сама поряд з гвалтівником? Де ви були в цей час? Ні, вона не була поряд з гвалтівником. Вона була в себе в дворі. Понімаєте? Двір. Був праздник. Я прийшов додому, трошки на празднику випили і ліг спати. Так. Жінка Таня, трошки буквально в березі, метрів, може, ну, 60-50, пішла напоїть корову. Ну, це буквально, ну, скільки там корова вип'є, те 15 літрів води. Ну, нехай 5 минут. Вертається вона назад. Це вже со слов Таніних. Ну, я цього не бачив. Вона приходить в двір, дитини нема. Таня її шукала, розумієте? Її ніде нема.
Аня вже йшла зі сторони, там у нас так хата і колодязь, зі сторони колодязя йшла і плакала. Вона прийшла тільки в одних штанішках, без нічого. Ні кросовок, ні колготок, ні трусиків, нічого не було. Мене вона не будила. Вона позвонила Галині Васильівні і лично мене вже розбудила голова сільради. Понимаєте? Я просто сплю в своїй хаті. Так. Я маю право прийти і лягти поспати. У мене буде голова сільради, держить дитину на руках і каже, Сашко Борса горя наробив. Я кажу, ну якщо Сашко Борса горя наробив, то йдіть до Сашка, чого ви прийшли до мене? Вона каже, Сашко Борса горя дитині наробив, Ані. О, слово Аня, все. Що зробив він? Я вже поняв, коли вже все побачив. Чому ви повірили, що це зробив саме Сашко? Він хворий на голову, він стоїть на учеті в психіатричній лікарні і отримує пожизненну пенсію. У нас є двоє дівчат, він до них чіплявся, приставав. Потім є Віта Пошота, чоловік Артур, в них п'ятеро дітей, до двох самих менших дівчаток на остановці чіплявся, приставав. Ну, самі менші, вони ще в школу не ходили. А чому батько його підійшов і сказав, і ще раз, каже, і тебе в селі не найдуть. Це слова Артура. А Сашка посадили? Сашка вже в живих немає, його просто мужики вбили на СІЗО. Ага. Він зізнався, коли його затримали? Коли його затримали, я почув слова тільки, бо тому що це здалеку було, він там стояв коло машин, мене до нього не підпускала, міліція взагалі. І оце я почув слова, я її там тільки, ну я бачив Аню, Ну я нічого не цей. Що він сказав, він її там що? Він бачив її, тільки сказав, що тільки бачив, понімаєте? Вона його не боялась, вона до нього йшла. Понімаєте, коли іменно, ілі він її вже, ну він з двору, понімаєте? Він її мог спокійно з двору забрати, поманить, вона за ним би пішла. А може просто украв у Ані на лиці. Ну так, якщо приложити пітерню, понімаєте, отак закрити рота дитині, і оце от кожного пальця, отак п'ять синяків і осталося, понімаєте, то есть заткнув рота. Не оправдуй себе, а я не оправдую себе. Ти хоч раз в житті признай свою вину. Я не признаю. Признай, ти винуватий, розумієш? Чому? Чому? Ти знав, що він хворий, чому? Що все він робив знало. В тебе в дворі? Все село, і ти як там ти жила. Допустив? Та не треба ці мені сльози, ти теж там жила, в тебе троє дівчат. Ти як допустив, що ця людина хвора, що ти говориш, взагалі пити з ним? Сергію, ви кажете на праздник, можете напитися. Не можете ви напитися. Якщо у вас хвора дружина, ви маєте стежити і вона за нею, і за дітьми, і за коровою. Ви почали про це розповідати, про це жахіття через ймовірний підпал. Це не ймовірний, це був підпал. А яким чином, на ваш погляд, він стався? Я там 15 років прожив, і двері в мене, навіть на ніч, ніколи не закриваються. Добре. За 15 років. Ну? Туди можна спокійно було в хату зайти. І? Просто місць за брата. Понимаєте? Розумію. Остався один, Вадик. Почекайте, як можна зайти до вас в хату просто, коли ви спите, і зробив так, щоб ваша дитина задихнулася чадним газом? Во-первых, время. Це темно. От. До спічок вона дотягнутися не могла сама. Вони заховані були аж у піч, Таня їх заховала, і вона туди просто не достане. У кухні біля печі стояла її кроватка, вірно? Дивіться, ми бачили. Возле лежанки. Де сам було розташовано ліжечко, а де була піч. Давайте подивимося. Це не міг бути іменно нещасний випадок. Плита. Була єлі тепла, єлі-єлі. Це провіряла і міліція, це провіряла голова сільради. Сказати, випала б жарина, тут лежить листок желіза. Очаг возгорання був іменно от здесь, тому що залишилися тільки крайки одіяла. Коли воно тліло, загорілося ось іменно дірки от манежа, прогоріло. Вибачте, я хочу задати питання. Я мама? Я маю дитину. Вона не могла вилізти з манежу, ви вважаєте? Вона вилазила з манежу. 3,5. Скажіть, будь ласка, ви коли лишали її там спати, у вас не було думки, що вона може вилазити, відкривати грубку? Ні, вона єлі тепла, топилася плита ще днем. Але... От, на вечір вона була просто єлі-єлі тепла. Понимаєте? Там не було просто жару. На дитині опіки були?
Отаке синє. Експертиза показала, вони прижиттєві чи посмертні? Я спитав, що це за синє. Мені врач, наш фельдшер, каже, це ожог. Говорю, а де ж волдирі? Вона каже, а на мертвому тілі волдирі не вскакує. То вона вже горіла, вже мертва, коли була? Дивіться, є ще одна важлива деталь, на яку ви звернули нашу увагу. Що це за надпис? І коли ви його знайшли? Це не я знайшов, це Таня знайшла. Тут написано, це чітко, я розібрав слово «горі». Що то далі, там царапини оці всякі, я або не знаю. Або «гори». Та там не обов'язково взагалі буква «Р» і буква «Г». Це як подивитися. Якщо ти хочеш в цьому побачити якусь конспірологію, то можна навіть якесь заклинання прочитати. Прочитати там вище, можна тільки зі сторони плити, розумієте? Тому що з тої сторони, ну, от, то є, от, бачите, порог, от, це железо. Розумієте, у вас в такому жахливому стані будинок, що там таких написів, я думаю, скрізь. От цієї надписи там не було. То ви гадаєте, що це хто написав? Моє мнення, це тільки Вадика Борсин. А скажіть, він якимось чином вам погрожував помститися за свого брата? Я старався з ним не сталкуватися, не на вулиці. Якщо ми, наприклад, йшли, наприклад, друг проти друга, все, ми проходили мовчки, навіть не здоровкались. Ні з ним, ні з батьками. Тут ми можемо говорити про наступне. Або дитину підпалив батько, або Вадик. Я абсолютно відкидаю версію підпалу, тому що це надто складно для тих людей, яких ви обвинувачуєте. Я думаю, що тут є недбалість батьків або умисел батьків. І може бути так, що дитину поклали вже туди, мертвою. Ні. І може бути інсценування потім під те, що її підпалили, щоб просто уникнути кримінальної відповідальності. Ви впевнені? Ні, я припускаю, це гіпотеза. А тепер чому? Я вам об'ясню, як воно було. Ми дивилися кіно, вони гуляли вдвох в манежі. Вначалі заснув Ілюшка, Таня його винесла і положила в кроватку, в спальню. Аня ще гулялася. Ну, це я не знаю, скільки там время було. Це телесеріал «П'ята варта». Там не одна серія йде, і закінчується вона десь в два, на около трьох часов ночі. І потім вона сама заснула. Під телевізор? В манежі. Ну там же телевізор. Ви ж до двох часов ночі смотрели телевізор, а ребенок заснув під телевізор. Так, іменно під телевізор. Вона заснула. Хорошо. Все, Таня її ще хотіла розбудити, помити. Кажу, не треба, кажу, завтра, хай спить, не буди, кажу, завтра просто помиєш її. Все. Отак оце, скажімо, от це кресло, от це лежанка, да? Отак я от сидів тут, попив чай, покурив, затушив. У мене є табакерочка така, тому що з куривом... А може ви в кроватку затушили її? Я затушив об плиту і положив бичок в табакерку. Закрив, положив далі на плиту. Це все, вона железна. Потім я продовжував далі сидіти, смотрети зараз, таке кіно. Зараз. Минут 20. Послухайте мене. Ілі 25. То ви палили в кімнаті, де спала ваша дитина? Ну, звичайно. Тут вон ну, возле плити, воно тягне в плиту. Возле плити. Я розумію. Продовжуйте. Далі. Якщо б, наприклад, у мене упав жар, або там упав би бичок на це одіяло, воно ватне, це старе савдеповське ватне одіяло, я почув би запах дима. Однозначно. Ні, я трезвий, абсолютно трезвий. І ще минут 25 я сидів, додивлявся цей телесеріал. Ну, це, звісно, казочка, але все одно, я її іноді дивлюся. Потім іде, я не пам'ятаю, там якийсь телесеріал, я не знаю, чи кістки, чи що. А потім ви встали і пішли в іншу кімнату. Да. Вам не знаєте, що ми дивимося зараз якусь містерію, якийсь жах? Я, Сергію, вам це нічого, ви просто монстр. Я монстр? В чому? Я маю досвід батьківської втрати, розумієте? Я не можу навіть подумати, згадуючи сам цей факт. Ви втратили двох дітей. Ви розказуєте п'ятий раз про п'яту варту. Вам однаково, розумієте? Та ні, мені не я однаково. Я знаходжуся всередині фільмів жахів якихось. Бульвар... Уважаємо, я понимаю. Уважаємо, я знаю, що я уважаємий. Що для вас, дурне запитання, можливо, що для вас втрата дитини? І для чого вам Ілля? Віддайте Іллю державі. Ні. Ні. Це ж не перша смерть у вашій родині. І перша дитина задихнулася теж, правильно? Ні. А як? Написали патологоанатом. Гіперплазія вилочкової залози.
це причина ви, смерті? Ви знаєте, де Вилочкова залоза, ви? Знаєте? Прохи. Це було дуже багато. Вилочкова залоза ось тут, от, на гартані. Тобто дитина задихнулася. Її можна зламати. У нього щось було з шийкою, да? Наскільки мені каже Наташа. І весь час він потребував того, що його треба масувати, масаж робити. Таня його все время держала на одній правильно стороні. А якщо ти береш і йому повертаєш, то незрозуміло, що там сталося з шийкою тієї дитини. Ну, це задихається дитина внаслідок цього? Якщо, звичайно, якщо їх зламає, то вона задихнеться. Ні. А що в неї за діагноз? Взагалі-то я не знаю, який там точно діагноз. Вона вважає до 10, погано балакає, але вона зварить борщ краще, ніж ось о Наташа сидить. Зварить вареники, вона сама зварить компот. Тобто вам вона потрібна як мультиварка, так? Да? Ні, вона зачем? Дітей народжує, можна потім отримувати гроші. А якщо вона цього хотіла? Її хотіли зробити аборт, розумієте? Ви не мали її запліднювати, тому що вона дитина, якщо вона психічно, емоційно недорозвинута. Розумієте чи ні? Так получилось. Три рази? Ви розумієте, що вам немає права просто виховувати дітей. І робити їх не можна, якщо ви їх не можете виховувати. Ні, виховувати я можу. Ви не можете, у вас діти гинуть. Два рази ви спали так, один раз п'яний, другий раз, я не знаю, після кіно, що діти гинуть. Висновок один, що ви маєте убезпечити свого сина, який зараз живе із вами, від себе. Мати Вадима, якого ви підозрюєте, запевняє, що молодший син не причетний до підпалу. Саме ви погубили власну доньку, а на її сім'ю вдруге зводите наклеп. Ольга Борса. Вітаю вас, пані Олю. Добрий вечір, студія. Вітаємо. Прошу, сідайте. Скільки можна грязі лити на моїх дітей? Мої діти не винуваті. Звісно. Ну, давайте почнемо зі старшого. Давайте. Чи він гвалтував дитину? Ні, він може вікна побити оце, але дітей він не може гвалтувати. Ви кажете, що ваш син не міг зґвалтувати, тому що він приймав якісь ліки, препарати? Так. Да. Який діагноз був у вашого старшого сина? Ой, шизофренія. Шизофренія, да. Так? І вам лікар сказав, що якщо ваш син приймає ці ліки, він не зможе мати статевий акт ні з ким? Ну як же він міг зґвалтувати, як досі доказів немає? Як тоді приїхала міліція, щоб зробити, щоб ми попідписували всі документи, я сама питаю, це докази є, експертизу робили, а ми не знаємо. Як же він може аналізи взяти, як його першого в понеділок забрали, а четвертого... Четвер, увечері без 15:08, він помирає. А від чого він помер? Що сказала поліція? Гостра семенічна хвороба серця. Ну як це його може бути гостра хвороба серця, як його він ніколи не був? Ви його бачили, коли ховали його? Він бачила, був побитий? Він побитий. Його на цьому, на голові дві, наче як ото провалений лоб. Руки геть усі сині, спина синя. Оце де живіт, його такі два п'ятна, одне синя, а одне геть кровлю і наче залите. Скажіть мені, пані Оля, чи знаєте ви, що в вашому селі живуть люди, діти яких стикалися з домаганням вашого сина до них? Немає таких. Немає, добре. Тоді я хочу вас познайомити з вашою сусідкою Людмилою. Він полюбив мою меншу дочку. І... Скільки їй років? Зараз 17 на даний момент, а тоді тоді було? Було 15. 15? Так, да, 15 років. Ну, я не полюбив сиділа. Це що ви маєте на увазі? Ну, розумієте, він внушив себе, що вона його жінка. Він її такий... Ну, якщо так сказати, що гадості робив добрі. Да. Я утром, допустим, просипаюся, а в мене вінки з кладбища висять на заборі. Отакі. Він проявляв таку свою любов. Потім він в Кіровограді, вона вчиться в Кіровограді, це і він там. Вона приїжджає, каже, мам, приїжджаю, а він уже на вокзалі мене жде. І він оце прислідував це. Коли таке було, що вона просипається, каже, просипаюся, він надо мною стоїть і дивиться. Понимаєте, таке було, да, і неоднократно було. І я не ви там в селі двері не закриваєте? Ну, ми буває не прикриваємо, це село. Ну, ми не сиділи, сложа руки. Ми і міліцію, у нас і в Кіровограді міліція. Ми і туди обращались, тому що не що мені треба. Міліція мені направила мене до психіатра. Я пішла до психіатра. Психіатр дала дозвіл, приїхала скора. Галина Васильівна, спасибо їй, вона допомогла, тому що не було, як вічно, скора бензина. Його спіймали раз. Пролежав він там півгоду, мабуть, да, півроку він пролежав там.
Потом його випустили. Ну, опять він десь, агресія якась, цей опять. Наташа мене приїхала в гості до мене, дітей в мене не було. Ми собі дивимося телевізор, і тут летить гарбуз. Вікно, представляєте? І таке залітає коп'ю. Ми, звісно, полякались, тому що вікна цей. І над вікном висить петля. Ви знали про це, пані? Знала. Я його лаяла, щоб він не ходив. А, лаяли. Я тільки знала, знаєте, як по правді. Ні, пані Оля, дивіться, я розумію, що ви його лаяли. Але чи розумієте ви, що він через певні свої психічні вади не досить до вас прислухався? Я знаєте що? Я тільки знала, як міліція до хати приїжджала. А скажіть мені, а Вадим, ну він такий же, як і Сашко? Ні, Вадим в мене ні. Да, ну він хлопець боліє, ну як сказати, він кончив у мене технікум, кончив Уманську академію, працював, а тоді заболів. О, ну в його болячка. А яка болячка? Епілепсія. Я відправила його в больницю. Ну він хотів помститися за брата. Ні, він на що цього діла, він не помститься, він навіть у ту сторону не ходить. Як це можна прийти вночі, щоб моя дитина пішла до нього підпалить, га? Як вони самі понапиваються? Тут Анічку кидали самі, та дитина постійно 2 години сама. Я трезвий абсолютно був. Ну як це ти покидаєте мовчки. Дітей, мовчки, ти мовчиш, ти Сашкадовий, мовчи. Ти сама мовчи. Брат купив. Да, і наркотики йому дав. Так, Саша, тобі не казав. Я що, наркоман? Настоящий наркоман. А це Саша твій наркоман. Да. І торгували, і возили в город. Не возили. Возили. А ти теж це слова Сашині. Да. Слова Сашині. А скажіть, а Саша із Сергієм, вони приятелювали? Пили? Приятелювали. Четвір разом пили. Ходив Сашко туди, заставляли, сидів тиждень за ним. Кого заставляли? Як це можна покинути дитину, якщо він больний, якщо він такий батько? Подожди, який тиждень? Ми тиждень шукали, Сашка нема. Сашко, Сергій, тебе Сашка не було, а він у мене сидить, га? Це ти хорошо робиш? А що мені вигнати його, якщо тобто він нормально Сашко приходив? Тобто Сашко часто був у цій родині, так? Ні, він з дитиною сидів, ти чуєш? Він навіть із дитиною сидів? Всі батьки там переживали через сексуальний інтерес до дітей Сашка, а ви його залишали з дитиною. Тоді був ані годік був, розумієте? Ну, десь около півтора року. А коли зґвалтували, було 2, то що? 3. Він теж не повна, п'яний спав. А це а принципово? Та не надо. Це принципово? В смислі? Чому ви залишали свою доньку з людиною, яка, ну, так себе поводить? Має психіатричний діагноз. До цього він так себе не поводив. Угу. І ніяко. Він приходив, прийде, принесе, або сам принесе чаю, або якщо нема, попросе у мене, да, Оля. Та ти хороший кругом. Та що я хороший теж? Ти хороший, алкаш. А можна я скажу? Де я алкаш? Да, алкоголь. Конечно. Да. Він до мене приходив, я неодночасно казала за Сашка. Він мені що сказав? Це ви такі дебіли, він нормальний. Я тобі казала, а коли в нього случилося горе, а ти потім до мене прибіг, до... і давайте щось робить. Він Сережа, було таке. Він взагалі до неї ніяких емоцій. А ви як можете це знати, це Сергій? Я плакала, я ходила отакими Сергій, сльозами плакала. Сергій, як ви можете це знати, коли Аню вам не могла сказати, коли їй був рік? Він може приходив він її торкався, до мене в гості. Може він її розбещував, коли вона лежала безпорадна? Ні, не було цього, дитина. Не було. А звідки ви знаєте? Час були поряд? Не було. А звідки ви знаєте? Він приходив, я був вдома. Я, Таня, вдома, він брав її на руки, в нього була ще так, він бороду носив. Вона гулялася, смикала його за бороду. Понімаєте, цього ніхто навіть предположити не мог. Сергій, ви такий батько, тому ви і не змогли це розгледіти раніше. Що хвора людина з діагнозом, психіатричним діагнозом, залишалася із дитинкою маленькою. Він до мене приходить, він нормально общався. Та він з вами, ви доросла людина, мені байдуже на вас. Як можна з дитиною залишати? Ви зробили абсолютно все для того, щоб сталася трагедія. Ні. І випадку зі зґвалтуванням, ні. І випадку ні. З отруєнням угарним газом. Скажіть, давайте ще раз, я хочу для себе дещо уточнити. Про Вадима, який зайшов і підпалив. Кіно це коли завершилося там? 2 з чим-то, я не пам'ятаю точно. Коли ви знайшли Ганну? Я поставив будильник на 5:20 утра. Я добігаю в кухню, відкриваю двері.
И тут просто тупо сплошна от потолка до пола стена дыма. Я даже не бачив своїх кросовок. Ну, обуви, ног я вообще не бачив. Я на ощупь начав її так шукати, потому що тут не було нічого видно. Дійшов до манежа, її тут не було. На полу вообще не було. Тут було просто згорівше одеяло, потому що тут ще воно тліло, жар. Я її в манеж витягнув. Вона справа, як лягала спати на правому боку, так вона тут і лежала. Головою до лежанки, ножками сюди до ванни. Я її витягнув, підняв на руки, вона була тепла. Я її почти час відкачував. Цілу годину ви її притоми приводили. Чому ви швидку не викликали? Де швидку викликати? У нас є фельдшер. Давайте послухаємо, що говорила фельдшер, а потім я поставлю до вас запитання. Коли я прийшла десь у 8, дитина вже холодна була, і синюшна. Можливо, пройшло навіть з вечора. По-перше, вона була тепла. І холонуть, я вам зараз об'ясню, і холод, коли вона почала, оце я вас почув. На кровать я її положив. Я вас почув. Я одразу відкачував дитину, відкачував, я питався її. А ви вмієте відкачувати? Ви фельдшер? Ви вмієте відкачувати? Вас спрашивають, чого ви не визвали скору допомогу? За злісне невиконання батьківських обов'язків. Скажіть мені, пані Оля, а де цієї ночі був ваш син? Вадим, ну цієї Вадим ночі. Вадим вдома. Вадима болячка завжди така вночі. Його днем нема. То ми завжди з чоловіком провіряємо, щоб там не захлебнувся ніде нічого. Ми дивимося, сказати по правді, ми з ним чоловіком дивимося. Ні, цього не може бути. А чому? Не знаю, ну просто от в мене бачите, це в голові не вкладається. От бачите, ви зараз як пані Оля говорите. Мій син не гвалтував, чому? Бо тому що. От Сергій сказав, що він пішов спати по третій приблизно. Скінчилося кіно, він пішов спати. Якби хтось прийшов, він би це почув. Тому версію з Вадимом давай відкинемо. До цього десь за 40 хвилин, може за 30 хвилин, він останню сигарету затушив і десь положив у попільничку, яка залізна, як він каже. Він на цьому наголошує, тому що він розуміє, що цигарки падали на підлогу, він їх тушив. Таке буває. Ні. Ну, взагалі-то таке буває. Щось впало, вона почала горіти, він цього не побачив. Ковдра розгорілася, дитина спочатку вчадилася, тому що був дим, а потім дитина згоріла. Крапка. І він повинен відповісти хоча б по 166-й за те, що він не бачив. Я розумію, що ви всі хлопаєте. Ви розумієте, як все це виглядає? От все, що відбувається у вас в родині, це суцільний жах. Я не знаю, у мене ця чорна полоса вже йде ой-ой-ой скільки. І я не проти, аби у вас була та чорна полоса. Я проти, що... Ця чорна полоса, вона дотична до ваших дітей. Розумієте? Я точно знаю, не можна вам довірити виховувати дитину. От це я, в цьому я впевнений, і я знаю це, ну, на 100%. Ну, хорошо, приїхали. І, то, от знаєте, в мене зараз, ну, до вас запитання. Скажіть мені, ну, от ви послухали всю цю історію, це взагалі якийсь жах, як ви там живете, я не розумію. Ну, от ви вважаєте, він може виховувати дитину? 50 на 50. Що має відбутися для того, аби ви були на 100% впевнені, що він не може виховувати дітей? Ну, він не буйний, не агресивний, врівноважений. Таке враження, що ви зараз не сиділи в цій студії, а вас завели це в кінці, да, і задали запитання. Тому що людина довіряла свою дитину. Перше, це людині з діагнозом шизофренію. Вони навіщо з дитинку, він сам вам розповів, що вони 4-річну дитинку замикали в кухні і йшли спати. Покажіть мені хоч когось, хто тут виростив дитину, щоб він її закривав на ніч в кімнаті. І ви говорите зараз, що ну 50 замика, на 50. Да. Амбарний замок, якщо скажеш, що повісить. Це непотрібний геморой для голови сільради. Бо зараз вилучати дитину. Куди і її подіти? Дочекатися ще однієї смерті, а вони ще народять і ще будуть помирати. І так. Все. Да? А от, ну, дивіться, по колу будемо. Таке ще в мене до вас питання. Не дай Боже, звісно, але якщо щось страшне трапиться із Ільєю, ви як до цього поставитесь? Адже зараз на язик, ви я вам так скажу. Приймаєте рішення, з ким буде ця дитина. Рішенням опікунської ради ми її відправляємо в реабілітаційний центр. А потім? Ну, а потім видно що буде. Не вкладається в голові те, що двоє дітей могли б зараз жити,
якби дорослі з відповідальністю відносилися до своїх обов'язків. Якби ви, Галина, вчасно відреагували після зґвалтування і вилучили дитину із сім'ї, ми б сьогодні з вами не говорили про загибель Гануся. Винних у смерті дівчинки багато. Але я дуже сумніваюся, що хтось понесе за це покарання. Але хочеться сподіватися, що маленького Ілью не спіткає доля старших братика та сестрички. Вже через три дні після запису програми півторарічного Ілюшу чиновники все-таки вилучили із родини. Хлопчика разом із матір'ю розмістили в обласний центр реабілітації міста Кропивницького. Але через чотири дні перебування у матері Іллі розпочалося загострення її хвороби. Тетяна показала свою неготовність перебувати в закладі і проявила свою поведінку як агресивну, поводилася агресивно, що могло зашкодити як їй, так і її дитині. Тому на сьогоднішній день Тетяна перебуває на лікуванні в психіатричній лікарні. Зараз півторарічний Ілюша знаходиться в обласній лікарні Кропивницького. Вже через тиждень вирішиться його подальша доля. Проект «Один за всіх». Усі з'ясовані факти у студії уже передав представникам органу опіки та піклування Кіровоградської області. Ми сподіваємось, що чиновники приймуть правильне рішення і не допустять смерті ще однієї дитини у цій родині.